Lakeland – це житловий комплекс комфорт-класу в Солом'янському районі столиці. Тут цілодобовий відеонагляд та охорона території. Озеленений двір, спортивні зони та дитячі майданчики. Підземний паркінг на 750 машиномісць, а також розвинена зовнішня та внутрішня інфраструктура. Ще більше інформації можете дізнатися на сайті Real.ua. А тепер безпосередньо про хід будівництва з будівельного майданчика ЖК «Окленд». Перший будинок, третя черга. Тут кладка стін майже завершена. Продовжуються підготовчі роботи до облаштування зовнішніх мереж, електро- та газопостачання. Завершуються роботи з облаштування зовнішніх мереж, водопостачання і каналізації. Монтаж вікон і балконних дверей продовжується. Наразі майже завершено облаштування даху. Будинок номер 2, друга черга. Тут на 90% виконані фасадні роботи, монтаж вітрин комерційних приміщень та монтаж ліфтів. Оздоблення місць загального користування готове на 70%. Повністю завершено монтаж технічних, пожежних та дверей холодних переходів у всіх секціях. На 85% завершено встановлення дверей на першому і другому поверхах. Триває монтаж магістральних трубопроводів каналізації. Роботи з облаштування зовнішніх мереж води та каналізації також продовжуються. Наразі монтаж обладнання насосної станції виконаний на 80%. Будинок номер 3. Перша черга. Тут майстри завершують роботи з облаштування фасаду комерційних приміщень. Триває оздоблення місць загального користування. Монтаж ліфтів завершений. Виконуються пусконалагоджувальні роботи. У квартирах завершується монтаж радіаторів, готовність 90%. Виконуються електромонтажні роботи, готовність також 90%. У всіх секціях завершено монтаж обладнання насосної станції, а також квартирних щитків, технічних, пожежних та дверей холодних переходів. Наразі тривають роботи з облаштування зовнішніх мереж води та каналізації, готовність 70%. Також триває підготовка до облаштування зовнішніх мереж електро- та газопостачання. Друзі, дякуємо за перегляд. Ваші питання та пропозиції пишіть у коментарях, ставте лайки та до зустрічі!